Классно, походу, типа. Так, ну, Ося, уже си. Все, байк, видите. И цим. Еще замком. Все, нормально, будет стоять. Ну, идемо. Середину тут автоматичні двері, так автоматично. А так і потім автоматично. Тут нікого нема, крім мене, лов. Бо цей вагон під вищим, треба заходити. Чекайте, ось такий от вагончик. Це моя остання пересадочка тут. Чисто під'їду на іншу станцію Роттердам. Тіпи на Роттердам зують, вийшов. Їдем в парк. Тільки я летіти не буду, щоб воно не замазатися. Стоїть то вже 500. А затягнеться. Ми вже в парку з українцями. Мені трохи не подобається кількість самокатерів. Ну ладно, ось українці. Так, поки що познімаю, як пацани роблять. О, ну зробив. Як роблять лінію паровозиком, друг за другом роблять один однаковий трюк. Ось інший оператор. Коротше, можу сказати, що парк цікавий, але з кількістю людей зараз це кепер. І от там, де я хотів зробити нолі трюки, я не можу навіть вивчити з нолі. Короче, ось вам обзор парка. Там можна сидіти. Маленький дуже пульчик для самокатерів. Дуже маленька зона. Далі йдемо. Далі тут у нас такий квотер. Охочий хоче приїхати з собору квотер. Тут у нас оце от. Ну що я можу сказати? Стрітова тема. Чисто для МТБ все доволі вузько. Через те, що перили поставлені близько дуже. Все поставимо до друга близько, для МТБ не дуже. Тіп хоче приїхати з забора в квотер. Ну так от, стрітзонка така, ну якщо бачиш, ну типа на класиві. Паркзон зараз підемо, може знім, я бачу що. Ого. Ого. Така тут прикольна фігура, але ну таке типа, нічого такого. Тут дальше. Це от резкий квотер, вертфол, волрайдики. І от ми переходимо в парк зону. Постараюсь, щоб мені це не збив. Отак от це тут виглядає спайн поменше. Ага, так, це поменший спайн. Далі. Оця ось фігура, яку я такою. Без... Ніхто мені не каже ходов, бо ніхто не пригає тут. З тих людей, хто тут є, ніхто не пригає цю фігуру. Я не знаю швидкість. Я не хочу. Тут приземка коротка, я тільки перелечу.
Оця фігура прикольна, але ну, таке собі. Мені не дуже вийшло, не дуже зайшло. Спайнік, квотер, з'їзд, ну і там флайбокс. Це у нас, в принципі, все. Зараз я попрошу когось покататися трошки, я покатаюсь трошки, і все, відос зайшов. І все, такий от поганенький відос вийшов, явно короткий, але, ну блін, я не можу нічого більше робити. Знімати. Ну все, пойде уже, хай тепер мене знімає. Ну, ти так вже робив. Say again, say again. Привіт. And добре. Добре. Oh, nice. Що? А що ви стоїте з цими тіпами? Let's go to McDonald's, man. Драма. Оце тема. І назад погодка розпогодилась. Да, я знаю, сорі, що відос напевно вийшов, але я не знаю. Катки там вийшло хвилини на дві. Але, ну, сьогодні не особо все йшло. І самокатерів було стільки. Підлітає. Да, сорі за такий, знову ж таки, сорі за такий короткий, поганий відос. Ну, просто не дуже.